18 червня 2024 року у Господарському суді Житомирської області відбулося чергове підготовче судове засідання у справі про скасування права комунальної власності на земельні ділянки Народицької селищної ради та їх повернення у державну власність. Справу відкрили за позовом Житомирської обласної прокуратури в інтересах держави в особі Кабінету міністрів України до Народицької селищної ради та Народицької селищної військової адміністрації. Вважаю, що вони відносяться, але одного документу, що вони відносяться до зони радіоактивного забруднення, немає. Є територія населеного пункту, який відноситься до зони радіоактивного забруднення, до другої зони. Це дійсно є. А от по цих землях у нас такого у нас документа немає. Якщо якби це воно було визначено і було десь було це внесено, дійсно, щоб тоді це воно було б. Тому ми їх і реєстрували як землі, які не визначені. За час перерви від попереднього засідання 30 травня 2024 року до суду надійшли письмові пояснення щодо предмету спору від Державної інспекції ядерного регулювання України, Державного агентства України з управління зоною відчуження, Національної академії наук України, яких суд зобов'язав залучити до справи. Окрім того, судом було ініційовано питання призначення у справі судової експертизи. Як бачить суд по реакції, принаймні сторони відповідача, це клопотання сприйнято позитивно. Пропонується винести інші питання, додаткові. 12 червня суд отримав не перше пояснення від третьої особи на стороні Кабінету міністрів. Це Державна інспекція ядерного регулювання України. Вони висловили свої міркування щодо предмета спору, роз'яснили більш детально суду свої повноваження і відповідно вказали на ті висновки, які вони вважають за потрібне надати. Перед судовим засіданням представниця Житомирської обласної прокуратури подала клопотання про долучення до матеріалів справи доказів, зокрема картограм радіаційного забруднення на території Народицького району, протоколу допиту директора Народицької районної спеціалізованої станції по догляду за землями зони безумовного обов'язкового відселення, публікації у регіональних друкованих засобах масової інформації 80-х років. За словами Тетяни Ревелюк, прокурорки, ці матеріали не додавали до позову, оскільки вважали, що поданих раніше доказів було достатньо. Після отримання клопотання адвоката відповідачів про долучення ряду адвокатських запитів та відповідей на них, нами було ініційовано питання перед спеціалізованою екологічною прокуратурою Офісу Генерального прокурора про отримання ряду доказів. Публікації в регіональних друкованих засобах масової інформації про межі зон, відповідно, які є радіоактивно забруднені. Це вказані документи збиралися у межах досудового розслідування. Ми ці документи не витребовували. На момент звернення у нас їх не було. Суд не встиг заслухати всіх сторін у справі, тому оголосив перерву в підготовчому судовому засіданні до 24 червня 2024 року. Нагадаємо, що в липні 2023 року Офіс Генерального прокурора звернувся до суду з позовом з метою повернення державі забруднених наслідок Чорнобильської катастрофи земель. За інформацією з сайту Офісу Генерального прокурора, на частину цих земель селищною радою зареєстровано право комунальної власності, а селищною військовою адміністрацією Коростенського району їх передано в оренду фермерському господарству для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.